авторов «Хлібопісня». Ще білий сніг на стоженій полині пахтить вином, корінням дубняків, а вже підвівшися пісні весінні несе ріка до сповнених морів, де спілим садом небо над тобою в рибальську сіть пливе волосожар і дивною окрасою земною в поля виходить дужий полухатар. Він приторкнеться пальцями до жита, вже доб'є міцний врожайний дим. Земля вишневим трунком оповита, тремтить єдиним подихом із ним. Його вітає досвід журавлями, і сонце котиться, як добрий хліб. Орач торкнеться до чужих руками, і нива дзвонить темним сріблом скрип. У руку взяв зерно, важке і повне, і налилася силою рука. І щось живе, зворушне, ледве вловне, заграло в серці дзвоном колоска. Війну вітрець легкою глиною, туманом ранім вкрилися поля. І зерно впало краплею густою, і в себе прийняла його земля. Він пив вітри солодкі й м'які, і сонце в нього щедро лилося. Та чисте, вмите зорям колосся, вбирало силу з людської руки. Чистими листям катра, зерно проміння жаром взяв на відмогу вітер. Ухилився колос на долоні, тихо ще чимось прогрушає. Хліборобу, дякую їм за працю, літу за дощі, за тепло. Роса вимилась поле вранці, колосити жито почало. Узявши в полі хліб, як молоді літа, у повнім колосі простора обважніли, як наші рідні, що у труді змужніли. Лелії далечінь безмежні, золота. Праці не принижуйте людської, не кажіть, що пахне потом хліб, а живіть такою висотою, щоб усе винилось на землі. На ланах співають ще не часто, та й сьогодні в полі день важкий, тільки не про труднощі, про щастя шепчуться дозрілі колоски. Я
єдиний для всіх поколінь світів, день міградущий, день проминущий, сущий. Благослови. Вічна опора у небі на морі, сущий хліба, єдиний для всіх поколінь світів, день міградущий, день проминущий, сущий. Благослови. І освяти, і освіти. Колесо повеня, знаком пшеничної віри, в небо зійди і прости заблукалих нетям, що й до небера ще золото мають за віру. Так, ніби золотом виміряти можна життя. Маємо жити, звичайно, не хлібом єдиним. Та довелося людям бачить в саду і золі, як за одну зачерствіло в камки хлібину. Згодні віддати все золото на землі. Нам при тобі не страшні вороги та хвороби. Слався ж повіки села і города. Бронзовим сяйвом в древнім гербі хлібородів найіменитіших аристократів труда. Тож на святі все людської дружби ми тебе ділимо, не наче даруємо себе. Образу хліба вклонімося! Сиріч людині! Високочолому володареві землі! Істинно, люди, живемо не хлібом єдиним. Істинно так, коли маємо хліб на столі.